Хмельничанин Віталій Гулько до відділення нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні потрапив після аварії. Додає, йому прооперували шийний відділ хребта. Їхав по трасі, зловив обочину, злетів з траси, впав на кришу буса. І вже очутився, так як сказати, в поліці. Вівторок оперували, середа в четвер я вже ходив, хоча там, наприклад, міг би, може, чуть раніше, не розрішали. Завдяки оперативному втручанню пацієнт на другу добу почав ходити, розповідає завідувач нейрохірургічним відділенням Василь Левицький. Пацієнт, який потребував невідкладної допомоги. В результаті ДТП він отримав важку травму хребта, шийного відділу хребта з порушенням функції частково і рук, і ніг. Оперативне втручання було виконано теж на протязі доби з моменту поступлення. Він піднятий на ноги на другу добу. В принципі, це може продемонструвати. Василь Левицький демонструє доопераційний знімок хребта. Тут видно, яким чином був розломаний хребець майже пополам з стисненням спинного мозку. Це доопераційний знімок. І вже після операції, після того, коли відбулося вирівняння хребця, спеціальна його стабілізація, металоконструкція. Операцію такого рівня вдалося зробити за допомогою нового апарату іноземного виробництва «С-дуги». Її вартість – 3,5 мільйони гривень, додає Василь Левицький. Цей апарат ми отримали 2 неділі назад, він вже запущений в роботу. Ну, протягом місяця не можна виконати як мінімум 30 оперативних втручань, але основне в тому, що є певні оперативні втручання, в тому числі і при наданні невідкладної допомоги, які без нього взагалі не можна виконати. Наприклад, це травми хребта, травми теж спинного мозку і деякі пухлини. С-дуга виставляється над операційним столом у різних положеннях. Лікар поетапно контролює хід операції та усі поточні зміни, розповідає завідувач нейрохірургічним відділенням. Під час оперативного втручання лікар безпосередньо в різних ракурсах, в різних положеннях бачить ті зміни, які вже який пацієнт, з якими поступив патологічними змінами, і вибирає той шлях, як йому краще усунути ці зміни. Це завдяки тому, що її можна як мінімум в 3 або 4 ракурсах бачити з різного положення операційне поле і прийняти правильне рішення. Апарат придбали за державні кошти, каже Василь Левицький. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.